Щирі вітання, шановний пане президенте, щирі вітання Україні. Шановний президенте Зеленський, надаю вам слово. Дуже дякую за теплі, дружні слова. Шановна пані голово, шановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове, народи Словенії, це честь для мене звертатися до вас у такому спеціальному форматі. До речі, я зараз знаходжусь неподалік передової, тож мої слова у цьому зверненні підсилені емоціями і надіями, якими зі мною поділились наші захисники і захисниці. Я вдячний усім країнам Європейського Союзу, в яких відбулось такі мої звернення. Ми знаємо, що Росія намагалась зірвати їх, намагалась задіяти різні свої зв'язки, політичні, дипломатичні, навіть бізнесові. В Москві вони розуміють, що їм нічого протиставити такій довірі між народами України та Європи і такій комунікаційній активності. Тому вони погрожували європейцям, маніпулювали тим, хто від них залежить. Але ось вже 24-й парламент з 27 країн Європейського Союзу. Я хочу привітати вас з цим очевидним свідченням того, що Росія втратила вплив в Євросоюзі. Факт залишається фактом. Більшість країн Євросоюзу не підвладна керуванню з Росії. І це нова політична реальність в Європі, якої ми досягли всі разом, кожна країна, яка виступила на захист нашої спільної свободи. Все, що ми говорили про себе, стало нашими діями на захист себе і нашого демократичного способу життя. Ми не просто насолоджуємося свободою, а зробили її оборону ключовою метою нашої антивоєнної коаліції. Ми не просто досягли нової єдності на європейському континенті, а робимо на її основі нові і сильні безпекові політичні та економічні кроки. І на черзі ще юридичні кроки, а саме притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Головне, проходячи разом це страшне випробування російською війною, ми доводимо, що європейські цінності не залишаються просто згадкою про старі договори і конвенції, не служать формальними критеріями лише на рівні риторики, а є реальною основою життя на континенті тут і зараз. І кожна країна Об'єднаної Європи зробила свій внесок у це, не тільки ті, хто займає велику площу на мапі і хто звик бувати на самітах великих. Вільна Європа – це результат принциповості усіх. І, зокрема, тих, хто не має значних військових або економічних ресурсів, щоб протистояти російському тиску, але хто може боротись завдяки своїй чесності і хороброму серцю. Сьогодні я хочу подякувати вам, друзі. Хочу подякувати усьому словенському народові за вашу чесність і за ваше хоробре серце. Трохи більше ніж два тижні тому Європейська Рада підтримала рішення про надання Україні статусу кандидата на вступ в Євросоюз. І це один з таких сильних політичних кроків на основі нашої нової єдності, який посилює всіх нас на континенті. Я дуже дякую вам, Словенії, що ви підтримали нас, підтримали наше кандидатство. Ніхто зараз не скаже, скільки часу триватиме наш рух від кандидатства до повноправного членства, але усі ми насправді знаємо, що мрію про мирну, вільну, стабільну Європу не вдасться реалізувати без України у складі Європейського Союзу. І це не просто слова, ще один факт, який назавжди залишиться фактом. Саме тому Росія почала широкомасштабний наступ на Європу з України, бо в Москві цілком усвідомлюють значення України для європейського проєкту. І саме тому Росія неминуче програє, бо Європу не розколоти, не розділити на частинки, як це було раніше. Східний кордон Європи тепер дорівнює східному кордону України. І одного дня я вірю, що вже невдовзі саме на нашому східному кордоні стоятимуть позначки «Територія Європейського Союзу».
Москві кажуть, що нібито вони не вороги Європі. Російське керівництво використовує різні пропагандистські тези для свого виправдання. Але давайте поглянемо на їхні дії. По кому вони б'ють? Росія вдарила саме по європейцях. По європейцях газовою кризою. І другий рік поспіль спеціально старається, щоб європейські газові сховища залишились перед зимою незаповненими. Росія довела газові ціни в Європі до історичного максимуму, свідомо обмежуючи постачання всупереч ринковим правилам. До чого це призвело? Катастрофічна інфляція. Якби не було таких цін на енергоресурс, не було б і таких болісних наслідків для більшості людей в Європі. Росія готує інший удар – міграцією. Коли російський флот заблокував наші українські порти, це було свідомим рішенням не просто проти України, а проти усіх в світі, хто залежить від імпорту продовольства. І ви вже бачите наслідки. Але це тільки початок, бо без нашого продовольства не вдасться стабілізувати світовий ринок, врятувати країни Африки, Азії від голоду. Якщо там буде голод, значить ви побачите на території Європейського Союзу нових мігрантів. Мільйони нових мігрантів. Я навів лише деякі приклади з великої палітри антиєвропейських дій Росії. Якби російське керівництво дійсно прагнуло послабити когось іншого, а не Європу, як вони стверджують, то Москва би не била по гаманцях мешканців навіть тих країн Європи, які до останнього намагались бути дружніми для Росії. І не намагались би зламати внутрішню соціальну стабільність європейських країн. Але завдяки співпраці з Україною Європейський Союз може захиститись, зокрема, і від таких викликів. Я наведу вам ще декілька прикладів. Наша країна приєдналась до єдиної європейської енергосистеми. У нас значний профіцит у виробництві електрики. Причому і зараз, коли російські мародери розбирають і вивозять з окупованих районів України сонячні електростанції і своїми діями суттєво обмежили нашу вугільну генерацію. Ми розпочали експорт електрики в Румунію і Словаччину за ціною, яка значно нижча, ніж ціни в ЄС. Ми можемо швидко збільшити експорт в 10 і більше разів. І це дозволить замістити українською електрикою суттєву частину європейського імпорту російського газу. Всі європейські сусіди України можуть отримати завдяки нашій електриці нову енергетичну стабільність, а отже і зниження енергоцін в Європі. Пам'ятаємо і про українські газові сховища. Найбільш зручні для нашого регіону, великі за обсягом, а отже здатні посилити європейський газовий ринок і зробити Європейський Союз більш підготовленим для проходження зимових сезонів. Так само і з аграрним виробництвом. Навіть цьогоріч, у час повномасштабної війни, український врожай зернових і олійних сягатиме десятків мільйонів тонн. Наприклад, без української кукурудзи страждає м'ясне виробництво в Європі і у світі. А отже, зростають ціни. Без нашої пшениці і соняшникової олії виникає дефіцит в багатьох країнах. А отже, зростають ціни. Ще раз наголошую, Росія спеціально заблокувала наш експорт, щоб погіршити цінову кризу, щоб зробити її катастрофічною, в тому числі для європейців. Але разом з нашими партнерами в Євросоюзі на рівні і Брюсселю, держав-сусідів, ми створюємо нові маршрути експорту. І чим більше буде таких зелених коридорів для українського продовольства через територію ЄС, тим швидше ми гарантуємо захист. Захист для Півдня Європи від нових хвиль міграції. А отже, гарантуємо збереження внутрішньої соціальної стабільності в країнах Євросоюзу. Колосальні можливості відкриваються від інтеграції нашої країни до цифрового ринку Євросоюзу. Світ бізнесу добре знає потенціал українських айтішників. Промислова співпраця з нами, а також
спільна реалізація проєкту післявоєнної відбудови України може дати всій Європі такий економічний поштовх, який матиме історичну вагу і буде згадуватись так само, як реалізація плану Маршала після Другої світової війни. Я запрошу вашу країну, а також словенські компанії і спеціалістів приєднатися до відновлення України. Обсяг робіт вже близько трильйона доларів. І, звичайно, безпека. Чи може хтось тепер уявити надійно захищену від агресії Європу? Без українських героїв. Російська тиранія хоче повернути контроль над усіма країнами, до яких колись могла дотягнутись. І щоб всі столиці від Любляни до Хельсинки почулися безпечно, Україна має вистояти, зберегти на 100% свій суверенітет, відновитись після цієї війни і стати довгостроковим гарантом захищеності Європи від російського реваншизму. Щоб пройти до вас, їм треба пройти нас. А отже, кожен в Європі зацікавлений, щоб Україна перемогла і могла бути частиною спільних з європейцями форматів безпеки. Ми не збираємось затягувати час. Україна усвідомила свою силу, ви усвідомили нашу силу, і це наша історична відповідальність всіх лідерів, які працюють сьогодні в Європі, зараз, забезпечити максимальну інтеграцію України до Євросоюзу. Ми маємо стати повноправним членом ЄС, і завдяки тому, що поділяємо спільні цінності і заради повної реалізації потенціалу нашої співпраці в багатьох галузях. У вашого письменника Руді Кершавана є дуже влучні слова, які ідеально описують поточну ситуацію. Ми збагачуємо своє життя не тими речами, які мають ціну, а тими, які мають цінність. Від 24 лютого Європа зосередилась саме на тому, що має цінність. І це дало за кілька місяців прогрес, якого не було десятки років. Європа об'єднана, як ніколи. Європа суб'єктна, як ніколи. Європу чекає майбутнє, яке дасть стабільність, як ніколи раніше. Але все це можливо тільки разом з Україною. І я вірю, що коли настане час словенського головування в Європейському Союзі, ми забезпечимо вихід на ще один фундаментальний рівень в наших відносинах, на рівень позитивного результату у переговорах щодо членства України в ЄС. Дякую за увагу. Змагалі, бомо, скупай. Слава Україні! Дуже дякую.